Привіт, друзі! Я вам хочу показати ось таку базову стильну фланелеву сорочку для хлопчика від бренду H&M. Це 100% бавовна, надзвичайно м'який, приємний матеріал, на її поєднанні ось таких базово-біло-чорних кольорів. Маємо ось такі манжетики на гудочки і спереду також зручно розшивається за допомогою гудочків. Невеличка накладна кишеня на рівні грудей і ось такий стильний комірчик. Всередині не маємо ніякої додаткової підкладочки, тут іде та сама бавовна, надзвичайно натуральний, ніжний та приємний матеріал. Це ось така базова річ, яка круто підійде для класичних образів, для щоденних прогулянок, якщо скомбінувати, наприклад, з білою футболкою, та навіть для школи. Можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Не забудьте парити покупку, виділити хвильку часу, щоб заглянути в таблицю розмірів та обрати розмір. А я бажаю вдалого шопінгу разом з ilovemommy.